Моє вітання. Таврійські новини розповідають про події п'ятниці, 4 січня. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. І головні теми випуску такі. У Новоолексіївці Генічеського району відбувся мітинг на підтримку Едема Бекірова, який зараз перебуває у Сімферопольському СІЗО. У Херсоні попрощались з Олегом Яремченком, заслуженим лікарем України, завідувачем відділення ортопедії та травматології Херсонської обласної лікарні. У галереї «Життя», що у Херсонському обласному онкодиспансері, презентували фоторобота директора біосферного заповідника «Асканія Нова» Віктора Гавриленка. Далі про це та інше детальніше. Ми мусимо врятувати Едема Бекірова. Під таким гаслом у Новоолексіївці відбувся мітинг. Репортаж з Генічеського району. Дивіться далі. Ціль одна акції, звісно ж, це... Мета акції одна – звільнити наших політв'язнів. Наш земляк, кримський татарин Едем Бекіров, зараз перебуває в СІЗО у Сімферополі. Він має інвалідність у важкому стані. Наша мета – об'єднатися і всіма силами допомогти звільнити людину, яку несправедливо обвинуватили. Ми не можемо байдуже спостерігати за тим, що відбувається з громадянами України. Робота Меджлісу спрямована на те, щоб дати справі розголосу і докласти максимальних зусиль, щоб звільнити наших політв'язнів. Прийшли підтримати його, підтримати не тільки його, і підтримати тих людей, які... Прийшли підтримати його та інших людей, які там перебувають, засуджені і під слідством, наших співвітчизників з України та Криму. Понад 4 роки дружні з кримсько-татарським народом, а також особисто сім'єю Бекірових. І ми дуже вражені тим, що трапилося з Едемом Агою. І тому ми тут, щоб підтримати дружину, підтримати сім'ю і висловити свою точку зору до того, як Російська Федерація повела себе з кримським татарином у Криму. Кожному, хто прийшов сьогодні, хто підтримав, хто писав, хто телефонував, кожному дякую, велике дякую. Але на сьогодні, на жаль, про Едема мені нічого не відомо. 21-го бачив його адвокат, 27-го його тільки повезли в Семашку, і ми це тільки знаємо ось повідомлення, які були про нашому адвокату в телефонному режимі сказано. На жаль, в кримських реаліях 12 днів канікули, тому до нього не посили ні слідчого, ні прокурора, ні адвоката, немає можливості. І ми чекаємо сьогодні-завтра, якось обіцяв нам адвокат зайти. Зайде чи він, не знаємо, а до 9-го ми нічого так і не знаємо, що з ним і як з ним. Нагадаємо, Едема Бекірова заарештували росіяни 12 грудня під час перетину адмінмежі з Кримом на контрольно-пропускному пункті Чонгар. Бекіров збирався відвідати хвору матір, сам він хворіє на цукровий діабет, переніс інфаркт, операцію на серці та ампутацію ноги, проживає у Генічеському районі. Ситуація у Генічеському районі під контролем. Про це телефоном кореспондентам Суспільного повідомив Олександр Воробйов, голова Генічеської районної державної адміністрації. Як вплинув на погоду в області південний циклон? Далі. Наразі ситуація в Генічеському районі стабільна. Це ще не негода. Просто зима в острові укладено. 20 договорів на 33 одиниці техніки. Серед них там комунальних 20 машин, у нас інших там до 13. Відділ ДСНС має не дві нові авто високої прохідної можливості. Зараз вітер у нас північно-західний, десь 20 метрів на секунду. Після 14-ї пішов більш обильний сніг. Прийняли рішення чрезвичайної ситуації на ці дні щодо виділення палива і бензину, і дизельного палива на обслуговування автомобілів, які будуть залучатися до прибирання. Начальник РЕСу постійно на зв'язку, і команда від адміністрації з РЕСом працює. Зараз немає ніяких відключень.
учень, ну, крім того, що десь в районі три фідери не працюють, але ж заявки є, ну, це маленькі фідери від наліпання снігу в чашках, там він, ну, виходить якісь замикання тощо. Тому бригади їздять, підключають, щось такого глобального, обрив провода чи там стовби, щоб попадали, такого немає. У Херсоні попрощались з Олегом Яремченком, заслуженим лікарем України, завідувачем відділення ортопедії та травматології Херсонської обласної клінічної лікарні. Прощання відбулось на території лікарні. Рідні, колеги, знайомі і пацієнти Олега Яремченка прийшли до терапевтичного відділення обласної лікарні. Церемонія прощання тривала 3 години. Я пацієнт. Це в першу чергу, що я сьогодні пересуваюся на своїх власних ногах тільки завдяки йому, тому що був період, коли я вже ходив на милиця. І тільки після операції, яку він зробив, я от вже 4 роки живу на цьому світі, як то кажуть. Це по-перше, а по-друге, він був великим театралом. Він не пропускав жодної прем'єри, тому що, по-перше, ну, мабуть, половина акторського складу театру теж пройшло через руки і через скальпель цього лікаря. І вони сьогодні теж дякують йому, і багато з них я тут сьогодні бачив. І це і Олена Галсавальська, і Євген Гамаюнов, і Олександр Мельник. Це півтеатру, тому ми дуже сумуємо сьогодні. Пішла з життя велика людина, великий лікар. Ви бачите оцю чергу, яка тут стоїть. Це підтверджує тому, що от лікарі – це люди від Бога. Вони рятують людей, і сьогодні люди прийшли висловити, на превеликий жаль, уже після того, як не стало, висловлюємо якісь слова вдячності, кажемо слова. Гірко, сумно, але ну таке життя на великий жаль. Ну, найперше, що складає на думку, те, що життя воно просто несправедливе. Зараз не просто пішла з життя людина, це пішов лікар з величезної букви. І зараз просто життя позбавило шанса багатьох людей на одужання і якнайшвидше відновлення. Я нікого не хочу образити, лікарів є багато, і професійних, і душевних, і людяних, і майстерних. А Яремченко один. Багато людей, багато квітів. Дуже важко уявити, що немає вже людини, яка дарувала життя іншим. Пробачте. Олег Юрійович Яремченко народився 19 листопада 1961 року. 1984 року закінчив Кримський державний медичний інститут. 2002 року очолив відділення ортопедії та травматології Херсонської обласної клінічної лікарні. Лікар вищої категорії, заслужений лікар України, член Міжнародної організації малоінвазивної та інструментальної хірургії хребта, член правління Асоціації ортопедів-травматологів України, голова філії Асоціації остеопорозу України. Що там сьогодні? Уже сьогодні танцював по палаті на костелях, так. Да. Не забуваємо, да, що потрібно працювати вже, да? Сейчас себя уже жалеть не надо, там уже нормально стоит протезик, так что все хорошо. Я стараюсь не тянуть. Значит, то, что вы делаете, это правильно, но все-таки надо мышцы воспитывать. Самой сгибать, без вот этой посторонней помощи. Ага. Каждую неделю в отделении оперируется где-то порядка 25-35 человек. Естественно, по такому объему оперативного лечения мы можем сказать, что если бы мы не применяли новые методы лечения, конечно бы такое количество больных не оперировалось. То есть мы бы не справлялись в отделении с тем потоком больных, чтобы их быстрее, как говорится, не выписать на раннюю реабилитацию в районной больнице или же в смежное отделение нашей больницы. И мы первые на Украине поставили первые цементные суставы, тазобедренные колены. Так и сейчас я повторяю о том, что первый плечевой сустав на Украине был поставлен здесь, в этом отделении, правда, в 91-м году. Поховали Олега Яремченка на міському кладовищі поблизу селища Геологів у почесному секторі. Олена Проценко, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон.
У галереї «Життя» Херсонського обласного онкодиспансеру презентували виставку світлин директора біосферного заповідника «Асканія Нова» Віктора Гавриленка. Роботи бачили наші кореспонденти. На виставці в галереї «Життя» представлено 40 робіт, і в кожній з них своя історія, яку може розповісти автор. Це толчкова вправа, я вам бачите, да? Це нормально, причому це якраз дійсно це весь так. От в лютому місяці, шлюбний період був я цього хлопчика, якраз переправа племистого оленя. Племистий олень з Далекого Сходу. Взагалі-то Асканія Нова – це центр, давній центр акліматизації. Галерея «Життя» при Херсонському обласному онкодиспансері працює понад 3 роки. Кожен з художників, хто виставляє тут свої роботи, дарує щось на згадку по закінченні виставки, розповідає Ірина Сокур, головна лікарка. І після виставки Віктора Гавриленка «Заповідна природа Таврійського краю» в онкодиспансері залишаться подаровані світлини. Це 6-та виставка, яка мандрувала Україною. Це... Я не скажу, що для мене це були занадто великі зусилля, тому що серед того, що ми маємо, природу, яку я спостерігаю щодня, звичайно, там є що фотографувати, що записати на цифрову камеру. А відносно того, що саме тут розміщено в онкодиспансері, я вважаю, що якщо людям якимось чином можна допомогти, відволіктись від тих душевних негараздів, які спіткали цих людей, то я тільки за те, щоб поділитися своїми враженнями, те, що щодня пропливає перед моїми очима. Представлені у галереї «Життя» роботи – третя частина від виставки. Подивитись роботи Віктора Гавриленка прийшли друзі, пацієнти лікарні та медичний персонал. А відвідати виставку можуть усі херсонці. Подивившись фотографії вже вкотре, я можу сказати одне. Явно вимальовується девіз автора – не відобразити, а виразити. Ось його девіз. От його девіз. Виставка производить огромне впечатлення на любого. Виставка вражає кожного, хто сюди потрапляє. Я кілька разів була в Асканії Нова з дітьми. Я вважаю, що знати історію своєї маленької батьківщини там, де ти народився, де народилися твої діти, це обов'язково. Такі виставки допомагають цьому і роблять це емоційно. Пацієнтка онкодиспансеру Ніна Горлова говорить, що роботи фотохудожника дозволяють знову пережити емоції, які вона колись отримала в заповіднику. Я була в Асканії Нова за своє життя разів 6. Возила туди дітей, возила онуків. Вражень ось стільки. Навіть скупалася випадково в їхньому ставку. Впала. Але нічого. Сподобалася і природа, сподобалася ця ковила. Ми були в цьому степу, де ходять ось ці буйволи. Отримали стільки задоволення, що додому не хотілося їхати. Це чудово, що в нас в країні є така родзинка, куди можна поїхати з дітьми і побачити живий світ. Живий мір. Ті пацієнти, відвідувачі, які приходять вперше в наш заклад, вони вважають, що це дуже хмура, така похмура споруда, що тут лише гори, сльози і таке серйозне відношення до хвороби. Ми на самому ділі намагаємося створити таку обстановку, щоб пацієнти, які приходять до нас, незважаючи на ті складні захворювання, які в них є, набиралися сил для того, щоб боротися з цією хворобою. І саме сьогоднішня виставка серед зими показує те, яка гарна наша природа, що необхідно жити і набиратися сили від природи для боротьби з недугою. Виставка Віктора Гавриленка залишиться у галереї «Життя» на місяць. Олена Протопопова, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Світ велетенських тварин та динозаврів. У Херсонському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку для школярів. Побували на ній кореспонденти Суспільного. У якого животного нет кості, но є ось такі великі зуби. Воно, кстати, здесь є. А, ну так правильно, молодець. Ну, как это животное? Как называется? Это группа акулы, да. Вот у акулы, я второй вопрос задаю, как эта акула называется, может кто-то знает, но кто-то уже знает. Мегалодон, да.
У новому році для школярів у обласному краєзнавчому музеї розпочалась акція «Канікули в музеї». І відкрилась вона міні-екскурсією «Світ велетенських тварин та динозаврів». Розказує вона про те, які тварини та птахи жили на території Херсонщини мільйони років тому. Кістки мамонтів зустрічаються досить часто. А ось такий експонат – зуб південного слона – рідкісна знахідка. Цей слон жив на території нашого краю понад 1 мільйон років тому. Тут є старі номерні знаки. Експонат з колекції засновника музею Віктора Гошкевича. Окрім експонатів, знайдених під час розкопок, на виставці представлено і макети динозаврів, що були зроблені херсонцем Олександром Зиковим. Мене найбільше зацікавило, як жили колись мамонти, а ще різні давні птахи. Мені найбільше сподобались залишки різних динозаврів. Хочу ще тут побувати. Наступного тижня запрошуємо на захід містична хранителька лісу, на якому можна буде дізнатись все про сов. Найпопулярніші теми ми будемо обов'язково повторювати. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та слухайте Українське радіо Херсон. Усім приємних вихідних бажаю. До зустрічі. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 4 до 9 градусів, морозу вдень мінус 4 плюс 1. По Херсону температура повітря вночі мінус 4, мінус 6, вдень близько нуля.